250 дітей із Калуського району мали нагоду побувати на урочистостях до Дня Святого Миколая. 18 грудня у Палаці культури «Мінерал» на них чекало справжнє свято. Феєрична вистава, розваги і головне – спілкування і дарунки від чудотворця. Палац культури був заповнений вщерть, втім це не завадило веселим забавам. До організації святкувань долучилися депутати Івано-Франківської обласної ради та активісти місцевого осередку партії «Платформа громад». Емоції до сліз, бо, напевно, що все те, заради чого ми працюємо, це наші діти. І сьогодні дуже приємно, що ця зала велика не помістила всіх тих, які тут є серед нас. І команда «Платформи громад», десь порадившись, прийняла рішення про те, що ми будемо завжди отакі речі сприяти, допомагати. І зараз ми організували оце дійство, цю виставу, крім того, подарунки для кожної дитини, щоб створити гарну таку сімейну, душевну атмосферу для наших дітей та їхніх батьків. Побажаю як маленьким, так і дорослим насамперед Божого благословення. Як будемо мати Боже благословення, будемо мати здоров'я, щастя, довголіття і сімейний зашиток, затишок у наших родинах. Щоб все в нашому житті складалося якнайкраще, щоб панував мир, любов і злагода, і щоб всі мрії найзаповітніші збувалися. Про справжній зміст Дня Святого Миколая дітворі розповіли священники. Головний посил цього дня – не шкодувати і робити добро. До свята запросили дітей пільгових категорій із громад Калуського району. Практично з кожної громади це є діти і сироти, діти напівсироти, діти іншого пільгового континенту, які чекають на свято у ці дні, бо різного характеру. Є діти, які не мають такої можливості в сім'ях, не мають такої можливості в населених пунктах. І мені надзвичайно приємно, що нам вдалося зібрати повен зал таких дітей і донести до них ту радість Святого Миколая. Після вистави на дітвору чекав Святий Миколай. Вдосталь потанцювавши на розважальних конкурсах і батлах, вони мали нагоду розповісти чудотворцю про найбільші бажання. За це отримали солодкі дарунки. Слава Ісусу Христу, любі дітки, батьки, дідусі й бабусі. Ви знаєте, ваші дітки дійсно надзвичайно чемні, слухняні. Вони і пишуть до мене, вони звертаються до мене з проханнями тими чи іншими. Сподіваюсь, що в обов'язковому порядку ми з ними побачимося. Оскільки вони чемні і слухняні, тож я бажаю в першу чергу миру, злагоду, достатку, а ще здоров'я, терпіння та Божого благословіння. Діти щиро радіють динамічній виставі і дарункам. Кажуть, День Святого Миколая – одне із улюблених свят. До нього ретельно готувалися, виписуючи листи із побажаннями і, звичайно ж, були чемними. Свято дуже сподобалось мені, дуже прекрасні костюми, гарні конкурси, актори вміють грати. Співають гарно діти і сподобалося. Лист в мене завжди пише молодша сестра за всіх. Свято дуже подобається. Свято цікаве, воно давнє. І українські традиції також там задіяні, дуже подобається. Мені сподобалася найбільше вистава. Свято мені дуже не сподобалось, а найбільше мені сподобалась вистава, а в виставі сподобалась «Снігова королева». Мені воно подобається, що нам дарують подарунки, і воно дуже добре. Із приємними емоціями і солодкими дарунками діти вирушили по домівках чекати уже на справжні дива під подушками.